спадок додається ще й пенсія. Українські пенсіонери залишатимуть у спадщину дітям пенсійні виплати. Щоправда, такі обіцянки з боку уряду поки що тільки на словах. Про накопичувальну пенсійну систему в Україні говорять уже не перший рік. Проте ухвалити законопроект поки ніяк не можуть. А він має багато переваг. Система дасть змогу примножувати ваші пенсійні вклади, отримувати у майбутньому високу пенсію. А тепер виявляється, що в разі смерті людини можна буде ще й передати накопичені гроші у спадок дітям. Проте коли нарешті всі ці блага з'являться не лише на папері, а й у реальності, поки невідомо. Подорож потягом за ціною квитків на літаку. Ціни на залізничні квитки знову дорожчують. За новою вартістю будемо їздити вже з початку літа. В «Укрзалізниці» заявили про підвищення тарифів на перевезення. Процес погодження з Міністерством інфраструктури поки триває. Але вже точно відомо, що ціну на квитки підвищать у червні чи липні цього року. Наскільки – ще невідомо. Про те, що планують подорожчання, стало відомо ще наприкінці минулого року. Тоді ж з'явились прогнози, що вартість кожного квитка зросте на 10-60 гривень, в залежності від напрямку та класу потяга. Майже 60 тисяч будинків в Україні в аварійному стані. Найбільше їх в Одеській області. І всі мають відремонтувати за рахунок жителів. У Міністерстві регіонального розвитку і житлово-комунального господарства підрахували кількість аварійно-небезпечних будинків в Україні. Таких понад 60 тисяч. Ремонтувати їх пропонують за рахунок мешканців будинків. Старі хрущовки, гуртожитки та сталінки потрібно утеплити і провести повну санацію. Але проблема полягає ще й у тому, що термін експлуатації таких будинків закінчується. Тож потрібно приймати рішення щодо розселення людей в інші квартири та проведення повної модернізації житлових кварталів. Як це зробити, у міністерстві поки що не знають. Але, скоріше за все, проводити капітальний ремонт свого будинку доведеться самим жителям. А коштуватиме таке задоволення не менше, ніж по кілька сотень тисяч гривень з квартири.